чергу як громадяни України, а вже в другу чергу як представники і керівники галузі, тому що ми десь не можемо зрозуміти, що відбувається сьогодні в нашій області, зокрема, і в нашій галузі безпосередньо. Сьогодні йдуть палкі дискусії навколо призначення чи звільнення спочатку начальника обласного управління культури. Йдуть дискусії людьми, які жодного відношення до цієї галузі не мають і жодного дня в цій галузі не працювали. Ми б вас дуже просили, якщо ви голова обласної ради і керівник представницького органу, в першу чергу, щоб зробити якесь публічне обговорення, бо люди приходять на раду Майдану, вже там всім розказують знайомим, що ми вже начальники, ми вже позвільняли і, там, і так далі, і так далі. Ми би хотіли, щоб ці люди виклали програми, що вони хочуть робити, щоб вони показали, що вони, яке вони минуле мають, який вони досвід мають, чи громадської діяльності, чи що вони організовували, що вони проводили в своєму життю, і що вони будуть робити. А це йде все так, знаєте, в такій площині, які зовсім не зрозуміли, і ми вчора після походу ще на раду Майдану, ми просто сьогодні змушені говорити, що цей орган не має права визначати, хто має працювати, а хто не має працювати. Люди себе вели повністю неадекватно. Люди, так, ми не цураємося, ми прийшли підтримати сьогодні діючого начальника, вчора на раду Майдану. Але їй не прозвучало жодного компетентного зауваження, їй не прозвучало жодного компетентного когось негативу. Все переходило в площину якихось образ, все переходило в площину вулиці, якщо так можна сказати. А ми нас запросили, щоб сказати своє відношення, і це десь керівництво, можливо, Ради Майдану правильне рішення прийняло, вона просто фізично не дала сказати слово. Ми вас просимо, можемо ми ініціюємо, ви нас підтримаєте, щоб зробити якесь громадське ширше обговорення і щоб ми сказали також свою думку щодо тих чи інших призначень нашої галузі. Дивіться, я скажу свою думку. Зараз не прийнятий закон про люстрацію. Ви всі є освіченими людьми, і керівник управління теж є освіченою людиною. І йти на такі зустрічі має бути, перш за все, законні якісь підстави. Не дивує, що вас дуже багато освічених людей, і ви йдете туди, куди вас просять. Є законом передбачена люстрація? Немає. А куди ви ходили всі? Отак мені поясніть. Ви ж теж всі маєте вищу освіту, думаєте правильно. Скажемо, призначає, звільняє керівника закладу культури голова обласної держадміністрації. Так? Так. А до кого, обласного управління? Хто, до кого ви ходили вчора? Поясніть всі, хоча б по слову скажіть. Для мене це є дуже дивно. Після того, як я почув, мені сказали, що там якісь крики, що ламаються стільці, я зійшов на низ, в принципі, я не бачив цієї ситуації. Але для мене дивно, що ви на це пішли. Перш за все, помилка, я думаю, ваша, що на те, коли би був прийнятий закон, ви би могли спокійно йти. Коли був би створений люстраційний комітет, якщо так, як має на законодавчому рівні, воно має бути прийнято. Ви би тоді могли йти на цей люстраційний комітет. Якщо воно було би узаконено, воно не є узаконено. Завтра вас запропонують того, пропонувати вам всім туди піти, проходити це. Я перепрошую, добре, коли ви кажете, що це незаконно, чому ви незаконній організації дозволяєте займатися, сідати у вашому приміщенні? А це Рада Майдану є зареєстрована. Я думаю, ви так дуже до мене агресивно настроєні. Вчора і сьогодні. Я розумію, що може хтось вас попросив, але я вам дам чітку конкретну відповідь. Рада Майдану є офіційно зареєстрована і право не надавати громадським організаціям залу я не маю, згідно закону. Отримала відповідь. І ще друге питання. Рада Майдану розсилає усім керівникам листи щастя. Ви читали дані листи? Я не читав і не збираюся читати дані листи. Якщо, скажімо, було б то на законному рівні, так як я говорю, можна було б їх читати. Їх можна просто прочитати, зробити свій правильний висновок, як юридично, так і морально, чи є на це підстави. І зробити свій висновок і поступити так, як має бути правильно. А поступити, що от ми йдемо, може там підтримаємо, може не підтримаємо, розумієте, скажімо, професійність цих людей, хтось вивчав навіть з вас.
ніхто не вивчив. Ми знаємо. От. Далі. Хто на цій Раді Майдану конкретно є? Скажімо, коли ми входили, ще, ми вийшли з Ради Майдану, були там Семчишин, був я там. Ми повиходили з неї, коли вона перетворилася частково в бутафорію. Я тоді скажу, що ми пішли, бо я вчора з вами втратив цю розмову. Я вам скажу, що я пішов. По-перше, Рада Майдану дзвінку Ірині Миколаївні сказала, якщо вона не прийде на Раду Майдану, вони прийдуть до неї в кабінет і силоміць заставлять її написати заяву. По-друге, одна з претензій до неї є написання і виконання козаками Поділля, який керівником, директором яких є пісні про губернатора і про епіцентр. І моя позиція особиста була піти перша, захистити жінку фізично як чоловік. Це перша позиція. Я радий, дякую Богу, що я там був з нею. Я ні на хвилинку не жалкую, бо могло закінчитися цього просто рукоприкладство, якби не Олег Горуч, я і от чоловік, з яким я тільки вчора познайомився. І друге, я хотів пояснити за цю всю ситуацію, що вона жодного відношення до тих пісень не має абсолютно, як і я. Можливо, я в більшій мірі навіть маю відношення. Я хотів це вийти людям, які ці претензії висловлюють, пояснити. Ну нам не дали сказати. Бо чому ми пішли дійсно з громадянської позиції, і з людської, і з чоловічої, врешті-решт. Просто того ми пішли туди. Ми не хотіли, щоб в кабінет ривалися, там її били і змушували її написати заяву. Я розумію, що є Рада Майдану, громадська організація. Але ну, цікавитися роботою Ради Майдану, яка вже створила всупереч законодавству люстраційні комісії, які надсилають листи, які присилають з Ради Майдану. І люди погрожують фізичною розправою, то мабуть, що це уже не демократія. Ми вчора пішли, щоб висловити свою думку. Бо я вважаю, що ті люди загинули на Майдані за те, щоб існував закон, за те, щоб наша країна розвивалася. Якщо наша країна буде розвиватися такими дикунськими методами, які працюють зараз на розкол України і на людину, воду на мельницю окупантів, то ми далеко не зайдемо. Ми, працівники культури, знаєте, завжди маємо дуже чітку позицію, тому що культура за нами дуже багато-багато людей. І обурює те, що люди використовують Раду Майдану, пристосуванці, і їх підтримують. Ми вчора хотіли про це сказати. Що ви знаєте про цих людей, за яких ви вже проголосували? Чому зневажають нашу думку? Чому некваліфіковані люди не зібрали всіх керівників і не запитали нас? Чому директора стоматологічної поліклініки може обирати колектив? Чому не ми вирішуємо, якщо вже у нас така демократія? Хоча я знаю, що є закон і призначає губернатор, і хай перестануть тероризувати нас, працівники, хай дадуть нам можливість спокійно працювати. Ми прийшли до вас, тому що саме в приміщенні обласної ради знаходиться громадська організація. І ми хочемо зустрічі, ми хочемо діалогу. Хай нам не погрожують фізичною розправою. Вона не знаходиться, вона просто бере зал в користування, а знаходиться в другому місці. А це безкоштовно? Так як будь-яка громадська організація, може ви завтра захочете керівники закладу культури зібратися, провести якесь засідання, що ми будемо брати кошти, ну, пойміть. Далі, по поводу, скажімо, всіх призначень, наприклад, які я зробив. Ну, на даний момент, я думаю, що їх зробив і стомат поліклініки, люди хай вам скажуть. І Старицького, хай вам люди скажуть. Це робив призначення, я думаю, що я. Я особисто дав виборність, дав можливість людям вибрати. Так само зараз буде в деяких закладах, де ще не є призначені керівники, буде виборність. Повірте мені, я зробив це правильно. Далі, якщо в якійсь мірі є якісь, от до мене надійшло на тій сесії листочок, клаптик бумаги. Тож від Ради Майдану було написано, об'явіть, що один з лікарів, хабарник, він є депутатом обласної ради. Я чітко встав і розумно сказав, якщо це я говорю, значить я маю або довести, або спростувати, згідно закону. Так. Я чітко взяв цю бумажку і сказав, хто надіслав цю бумажку, хай вийде і зачитає. І ці люди вийшли з залу. Я так, чітко було видно, хто її писав. Тепер вам шлють листи щастя.
є правоохоронні органи. Я не можу розбиратися в тих речах, яких я не можу. Але я стараюся хоча б в рамках демократії діяти, демократично. Навіть по виборах це всіх ви зрозуміли, що я можна було б на моєму місці, теж в зубній стомат-поліклініці, силою призначити. Міг я це зробити? Міг. А чомусь я робив правильно? Не міг. Вони стояли на майдані. Не міг я цього зробити. Тепер я вам даю відповідь про те, що є різні методи, скажімо, там, боротьби з тою чи іншою організацією. І ви теж їх маєте право використовувати. Я, ну не буду ж я, вам прислали листи з погрозами, що я його понесу міліцію. Я вчора просто зайшов вже в кінці, коли почалось цей шумгам, мене не було на місці, я підходив, я зайшов, подивився на цей шумгам. Але коли вже було Лукомське, я просто зайшов, я став у дверях, і всі розуміли, сиділи, ніякого вже такої скандального не було. А чого не було? Мені потім я виходив, мені одні люди сказали, що ви можете прийти і тільки налагодити цю роботу. Так, я можу десь туди зайти, налагодити, тому що я маю свою думку і, скажімо, навіть частина тих людей, які там зараз в Майдані, мене десь тримають. Але розбиратися в тих речах, я зайшов, подивився, що там все спокійно пішов, розбиратися в тих речах, що вони не є законні, ну вибачте. Ну, це я буду виглядати, знаєте, десь подобати себе комусь, який виглядає не дуже гарно. Все, можна слово. Пане Ярославе, що ми хочемо теж вам довести, що ми згодні з усіма рішеннями, які були до цього часу зроблені колегами в галузі, це все було на добру справу. Вона справді авторитетний лідер у нашій галузі, вона справді людина, яка вболіває, яка зберігає, яка примножує. У нас нормальні ділові стосунки, у нас ніколи не було ніяких авторитарних методів, у нас не було ніякого тиску політичного за весь цей період, страшний, важкий. І тому ми цінуємо її як керівника, як людину, як жінку. І ми хочемо донести цю колективну думку до вас. Ну, ви її донесете чи не донесете до мене. Від мого рішення зараз, на даний момент, нічого не залежить. Є губернатор, я не можу я піти зараз губернатору і нав'язати свою позицію, сказати, що сьогодні лежає, чи приймає, чи звільняє, ну нема. Ви підпорядковані установи мені. Наприклад, керівників всіх вас призначаю я особисто, а керівника управління культури призначає губернатор. Ми просимо вас підтримати нас. Ви ваші думки, розумієте? Я вам скажу, якщо з фахової доцільності, так, якщо з політичної доцільності я це зроблю, ну ви бачите, що свободу на сьогоднішній день, вже підемо з політичної доцільності, я вам розкажу, яка є правильна думка, яка неправильна. Я її говорю і не боюся там десь, що є засоби масової інформації, я є особиста людина, яка можу там, маю авторитет свій і не хочу там це. Ну, якщо взяти з політичної доцільності, я не буду підтримувати. Якщо взяти з фахової доцільності, буду підтримувати. А з політичною – ні. Ви поза політикою. Я вам просто поясню, чому з політичної доцільності – ні. Наприклад, у мене було, скажімо, Новий рік дуже святковий. Коли 31 числа ота людина, Трак Райтер, вивезла мій товар, Румунія, Болгарія признала якісним, а вона вивезла і спалила. Ну, там зараз, де Європейський суд, це бувша моя фірма. І мене заставили того козака Гаврилюка в 9 годин ранку поїхати і до 3 дивитися, як спалюють мій мільйон. От уявляєте собі, а в 3 години я приїхав 31 числа до дітей своїх святкувати Новий рік, Нового року у мене практично не було. Оце я вам говорю по політичній доцільності. Чомусь мене не зламали, чомусь мене не взяли в партію, чомусь я не став членом партії, хоча обіцянок для бізнесмена в мене було отак. Чомусь керівник управління став членом однієї з партій. Розумієте, я проти, щоб керівники управлінь, керівники закладів, які, особливо комунальних закладів, були якимось членами партійних організацій. Вони повинні бути всі. Прийшов ти на таку роботу, маєш сам свою політичну
маєш своє бачення, і ти маєш чітко відмежуватися від політики. Якщо ти на державній службі, якщо ти працюєш в державному кабінеті, і тому я розумію, що когось нагинали, когось змушували, когось заставляли. Але мене ж так само нагинали, мене ж так само змушували. Але я як людина не боюся ні з вами зустрітися, ні з Майданом зустрітися, ні з ким. Того, що я на даний момент, чесно говорячи, дивлячись всім людям в вічі, маю всім що сказати і не боюсь нікому нічого говорити. Зараз можна на продовження вашої теми? Знаєте, я є земляком Дмитра Павличка і особисто маю щастя з ним бути знайомим. У 1946 році, якщо не помиляюсь, йому було 14 або 15 років, він був в лісі в УПА. І така сама ситуація була з моїм дідом Михайлом Драганом. Їх зібрали всі, керівництво району, і сказали: хлопці, ви потрібні Україні живі, ваші тіла сьогодні нічого Україні не дадуть. Йдіть, будь ласка, навіть якщо треба буде, вступайте в комуністичну партію, але проносіть вогонь цей естафету нашу живим словом своїм. І Дмитро Павличко хоч написав пісні, віршів про партію і про Леніна, але він доніс до нас до сьогодні своїм словом український дух. Я тепер реально на цьому прикладі. Ми ж не могли всі звільнитися, лишити партії регіонів всім керувати. Ми були призначені не партію регіонів. Ми ж не могли сказати: керуйте всі, ми йдемо всі в підпілля, йдемо всі в ліс, беремо рушниці, будемо стріляти, а партія регіонів не керує культурою. Я хочу сказати, що ми за 4 роки інтерес України не зрадили ні разу. Ірина Миколаївна, начальник, у нас прияла, що нас стосується, у нас симфонічний оркестр, який було дуже скандалом навколо нього. Він вперше, за цих 4 роки, він виконав майже всю симфонічну українську музику. Скажіть, це патріотично? Це зрада національних інтересів? Ми поставили першу національну оперу, в Хмельницькому тут опер взагалі не сталося. Не італійську, не російську, ніяку, українську оперу, Голокарти Москва, Запорожця, Дунаєм поставили. Я не маю про зраду політику. Я не зраду про політику, вибачайте, що перебиваю, але є власна думка, власна доцільність. Зрадили, не зрадили, можна бути позапартійним і зрадити інтереси країни. Розумієте? Але коли я говорю свою думку, я вважаю, що люди на таких посадах мають, навіть голова ради повинен бути і голова адміністрації. Після цього всього, коли ти вступаєш на посаду, зараз я написав, щоб зробили в Києві законопроект частково, з моєю частковою авторською, для того, щоб люди, які стають на посаду, ставали частково поза політикою. Того, що пойміть, ми будемо це пожинати не раз, не два, не три, а раз в 10. Постійно, коли буде змінюються політичні сили при владі. І я вже конкретно до цієї ситуації з Іриною Миколаївною. Вона прийшла на посаду начальника позапартійної і більше 2 років, якщо не помиляюсь, 2,8, була позапартійною. У 2012 році, я вже зараз говорю це конкретно, почався певний тиск на нас усіх, щоб ми вступали в партію. І певний відсоток від наших працюючих також, щоб вступали в партію. Я прийшов, сказав: Ренкулайне, пишу заяву на звільнення. Тому що мої два діди воювали не для того, один посмертно був засуджений, а для того, щоб я сьогодні був в партії з Табачником і з Колісниченком. Ірина Миколаївна сказала мені, каже: я не зможу заставити козаків Поділля чи ще когось своїх підлеглих, як їм будуть дивитися в очі, вступити в партію. Яка би то партія не була. Вона сказала: не пишіть заяву на звільнення. Ви потрібні тут як фахівець, я кращого директора, поки що не знайду в лавах знаменитої партії, яка була. Каже: я беру весь удар на себе. От моя особиста історія, моя особиста позиція. І тоді вона вступила, мабуть, в цю партію. Ми би всі певним повинні так само історія. Ми повинні формулювали і говорили, отакий відсоток має вступити в партію. Ніхто не вступив. І нам Ірина Миколаївна не давала завдання, в неї було позиції. Розумієте, я говорю про не вашу партійність, а про її. Я говорю про особисту, наприклад, зараз точку зору. Я її там не говорю, що це думка там політичної сили свободи, чи це політичної сили батьківщини. Я говорю свою думку, і повірте, моя думка, можна поважати і не поважати, так як вашу кожного. Кожен має свою думку. І кажуть, ми якщо доходимо до спільного знаменника, це дуже добре, якщо не доходимо, це дуже погано. Розумієте, по вчорашній ситуації нам тільки би Путін помахав ручку. От, і Жириновський, що сюди також треба йти. Іван Ярославович, всіляко будемо підтримувати цю ідею, що не повинна бути членом партії керівник підрозділу, керівник установи, керівник управління. Але давайте говорити відверто.
те, що в 5-му році у нас почалася боротьба між партіями, і як тільки приходить одна партія чи інша до влади, ми міняємо всіх керівників і беремо, партійних людей. І ми хочемо, а ми зараз прийшли до вас. Ми хочемо також зміни цієї ситуації. Ми хочемо, щоб управліннями керували фахівці, а не партійці. Одна з претенденток, яка була на Раді Майдану, терміново написала заяву в одну з партій і за квотою тої партії вже хоче зайняти це місце. Людина не фахова абсолютно, але вже вступила в одну з партій і вже її там на Раді Майдану вже десь затвердили. А ми її всі, вона очолювала декілька місяців профспілку обласну, створила конфлікт нам всіх наших підприємствах такий, що в мене всі вийшли з профспілки в один час. І потім ми зібралися всі і її висловили недовіру. Зараз вона хоче керувати управлінням культури. Тобто вона вже раз її отримали. Тому що вона вже вступила в одну з партій. От, ні, вона не була в тій партії. Культура ніколи не була байдуже. Я кажу, в 13-му році перший Майдан був тоді, коли зібралися всі ми і зняли голову обкому профспілок культури. От тоді. Ми найбайдужі люди, тому ми сьогодні прийшли до вас. Ми завжди мали позиції. Ми знаємо, що культура завжди на передовій, бо це ідеологія. І ми хочемо, щоб культурою керувала фахова людина, яка знає, як розвивати цю культуру, яка підтримує всі новітні якісь ідеї, яка заставляє нас рухатись, думати, а не просто сиди, яка вимагає від нас дуже серйозно, але захищає галузь. Вперше ми отримали керівника, який не просто сидів в кріслі і боявся слова сказати, а отримали керівника, яка дійсно зберігла всіх нас на місці, але яка від нас вимагала, але нас захищала. І якщо вже приймалося рішення підтримати той чи інший проект, то я знаю, як Ірина Миколаївна працювала і з депутатами, різними депутатами, як відстоювала позиції. Отакий керівник і потрібен. В культурі. В культурі. І сьогодні, я надіюсь, ми почули, що вашу позицію, що Рада Майдану – це громадська організація, яка перебрала на себе якісь функції непритаманні громадській організації. І певна частина її, значить, дії, вона поза законом. По-друге, те, що відбувається примус, це вже кримінальна чи адміністративна відповідальність. Так? І прохання, якщо буде у вас вибір вибирати між політичною силою і професіоналізмом, прохання все ж таки стати на сторону професіоналізму, тому що люди повинні будувати свою державу. Стоїть питання розбудови держави. І ще може, якщо це питання десь би поставили на сесію обласної ради, це також до вас безпосередньо, або буде якесь широке громадське обговорення, бо ми будемо всі просити Ремклайн, щоб вона заяву не писала під цим тиском. Якщо буде десь на сесії ця Рада Майдану прийде, або інші там діячі будуть якісь кроки вчиняти, ми вас дуже просимо долучати нас, щоб принаймні наша думка була почута, оту, яку сьогодні ви почули, щоб широка громадськість... Чоловік тисяч працює в культурі і зрозуміло, що це більшість людей, які з вищою освітою і які працюють з людьми, і навіть напередодні виборів, це теж, я думаю, думка людей, яка буде в сторону цієї влади, яку треба, яка будує, яка розбудовує державу, а не руйнує все, тільки прийшла до влади. Я вам скажу так, по поводу, скажете, підтримати, не підтримати, це залежати не буде від мене особисто. Ви ж розумієте, що, наприклад, якби по даному керівнику, кожному з вас, по даному закладу, відповідно, я би міг там підтримувати, не підтримувати. Я її просив дивитися тут чи іншу. Наприклад, я вам скажу, от дивіться, сидить праву руку людина, а вчора його люди були в мене і його не хотять. Є звернення. І будуть вівторок вибори, невзначай. Є частина людей, що його підтримує, частина, що не підтримує. Всередині колектив, так як Старицького. Я можу це сміло сказати сьогодні, я не боюся сказати правду. Я вчора цим людям віддав Віктору Романовичу чітко провести вибори. Так само, щоб був закритий список, щоб проголосували по закритому, так і в Старицького, так і проголосували в стоматполіклініці. Ви говорите одне, а є думка колективу. Ви можете мене не поважати. Але я говорю то, що думаю, і приходили люди не мої, а приходили його люди. Він показував місце тимчасово виконуючий обов'язки, і вони вчора криком кричали тут. Я не буду називати, я не хочу підставляти цих людей, бо вони опрацюють. Буде тиск, теж? Але я суджу справедливо, справедливо.
чому ці люди приходили, чому ми вчора були. І ми будемо збирати там вівторок, середу збори в нього колектив. І буде видно, чи підтримає його колектив, чи не підтримає. А я впевнений, що воно з 37 чоловік так мені принесли там підписи 25. Я більше нічого не говорю. Я говорю чисто за демократію. Так само ви мені говорите, що десь моя позиція, професійність, непрофесійність. Ну, керівництво колективом це теж професійність. Так само буде, я вам скажу відверто, так само буде з кожним керівником. Я буду, якщо будуть далі закінчуватися контракти, я не буду дивитися там на політичну, чи він був там, вибачте, чи він зараз там в Батьківщині, чи в Свободі, чи там десь. А я буду приходити чітко радитися до колективу. Оце хотіли по кожному з керівником комунального закладу. Але я вам називаю приклад, і це живий приклад вчорашніх приходу людей до мене. Я не називаю приклад там якоїсь там, звідкись його не беру, з неба, не придумую, а от реально я говорю, він тиждень перед тим був у мене він, чи не тиждень, там 4-5 днів, а вчора були його люди. Принесли мені список. Я його чітко оприлюдню на сайті, все покажу, але після того, коли состояться вибори, щоб не підставити цих людей всередині колективу. Тепер ви розумієте, чому? Наприклад, є кіновідеопрокат. Коли звільняють трьох людей, щоб призначити Берлинецькою подружку. Весь колектив зараз проти, а вона каже, я заяву не напишу. Де демократія? Де демократія? Наприклад, керівник, який там зробив той зал в планеті, зараз зал дуже гарний, все. Де демократія? Коли йому нав'язали заступника, а вона пішла на лікарняни і заяву не напишу. Де тут демократія? Звільнивши трьох людей, працівників, зробивши їй зарплату заступника, класно. Де демократія? Тому я говорю чітко, я буду стояти на правильності рішень. Я ніколи не приймаю неправильних рішень. Тому що, знаєте, є така в мене батько-брат, був політик, був такий депутат Городківський, Матвієнко. Він робив їм всім перемоги. У нього дуже є такі гарні вірші. І він казав, що Іване, якщо ти йдеш в політику, і його теж Іван звати, то я тобі одне скажу. То, що не хочеш, щоб з тобою зробили люди, не роби з людьми ти. Каже, я тобі прошу, ти роби так, як ти бачиш, як буде чисто по-людському, по совісті. А життя покаже, чи тебе виберуть, чи тебе не виберуть. І знаєте, тільки завдячую тим людям, які десь мене вчили батькові і йому, десь по політичному кроку, я знаю, як поступати. Тому я не буду перетворюватися там якоїсь тарани, що треба. От колектив прийшов, наприклад, Ради наш. Теж там, всі десь переживали, що тут там коситися голови наліво-направо. Але ніхто не косить. Є там певні нюанси, є певні, скажімо, речі. Там у нас зараз 4 людини пішло. Може ще хтось піде, але я це роблю правильно, розумно і в межах таких, щоб десь, кажуть, його кисить козацька була. І щоб ніхто мені завтра по вулиці не йшов і не плював в спину. Це саме головне. І повірте мені, я в політику не прийшов, я в своїй декларації, думаю, ви читали, я самодостатня людина, в мене був непоганий бізнес, але я прийшов після того, коли мене так, як того козака, нагнули, то я прийшов сюди, щоб щось змінити. Не вийде, я чітко з піднятою головою піду, але я погано нікому з людей не зроблю, я вам то гарантую. Спасибо. Можна слово? Ви мені даєте мою відповідь? Хто вважає, що вичерпаний наш розговор, то може не слухати, але ми вчора много в чому місці говорили і присутствовали. На мій взгляд, сьогодні ми прийшли для того, щоб вести разговор, не вопрос-ответ вокруг какого-то ситуации, а вести разговор с керевником, с вами, о том ситуации, которая действительно сегодня имеет место очень глубокое. Я вчера первый раз присутствовал на Раде Майдана, за которую вы говорите, чего вы туда пошли. Ну,
Я хочу, чтобы мы не воспринимали как оппоненты, там кто-то хочет кого-то там. Я хочу, чтобы мы вместе просто поговорили. Поговорили за проблему, которая действительно есть и которая очень глубокая, на мой взгляд. И мою думку разделяли многие присутствующие вчера. Потому что я вам говорю откровенно, есть записи, мы можем вместе отдельно даже сесть, посмотреть и дать оценку к моему каждому слову. Я вчера присутствовал буквально на терроре. То, что вы говорите, что вы спустились, я опять-таки, это не разговор между двумя женщинами, да? Дурак сам дурак. Нет. После того, как там продолжался вот этот шум-гам, вы спустились вниз, Иванович, я вам смотрю в глаза и говорю. Вместо того, чтобы подойти туда и посмотреть, что за крики, вы подошли к камере. И минут 10 вы давали интервью. Мне просто камера... Я ничего не имею против, но когда горит что-то... Там же не было... Иван Ярославович, я вас очень... Нет, там было много людей, там стояли крики, я там стоял. Я смотрю, вы берете интервью, даете интервью. Я встал еще минут 5 и ушел. Потому что сказали, что Трунова ушла, я думаю, чтобы ее не догоняли. Значит, произошло все это в облдержадминистрации. Это раз. Охраняла милиция, к которому я подошел, говорю, там женщину бьют, вы позвоните хоть, или вмешивайтесь, или вызывайте милицию. Я не хочу преувеличивать, поверьте мне. Что произошло вчера? Мы пришли послушать Раду Майдану, которая нам объявила головующий, что это консультативный орган, она принимает прямое решение, доцельно или недоцельно. То есть начальник управления культуры працювати. Нема питання. 5 вопросов из Ради Майдана, а потом 5 представителей выступают, если хотят, в защиту. Нет проблем. А потом Рада Майдана как бы консультативное принимает консультативное решение. Нет проблем. Стоит первый человек, который задает вопрос. Представляется представником партии свободы. Это в ваших интересах. Я как говорю, как... другу, да, вот мы не друзья, но я просто чисто по-дружески говорю. Если мы хотим сегодня выйти из ситуации и принимать какое-то мудрое решение, давайте посмотреть на корень вопроса. Выступают двое, стоят агрессивных молодика за мной сидят, оба выступают из партии свободы, девочка, которая вместе с ними сидит, молодые, до 20 лет. Первый вопрос. Сценарий написан межсобойчик. Прежде чем начинать эту всю дискуссию, выбирают долго, кто же будет писать. Нету секретаря. Балаган, ладно, нет проблем. Ну, хотя, по сути, будем говорить. Ждем. Стоит хлопец и представляет. Партия «Свобода» такой-то такой. И начинает, прежде чем задать вопрос, обвинение в адрес человека, который выступил, представился, выступил, что как она пришла, третья, десятая. И говорит, вы были, работали в партии регионов. Во время режима Януковича вы ничего не зарубили, чтобы остановить всю машину, чей шешу. У вас руки по локоть в крови, вы маете и ты. А там уже перебивают люди, которые... Я поворачиваюсь, говорю, как вам не стыдно, молодой человек, вы же понимаете, ты же во-первых... Да, во-первых, это на возрасте твоей матери, говорю, во-вторых, ты его обвиняешь. То есть вот эти мелочи давайте вот перейдем. Выступает второй, третий, четвертый. И с риторикой обвинительной начинается перепалка. После второго выступления молодежь, который чисто свободой представился, вы поймите правильно, начинает кричать «Заяву! Заяву!» Я думаю, где, куда я попал? Я поворачиваюсь еще раз к нему, говорю, что ты кричишь? Мне он, я вам говорю, когда я выступал на Майдане, я не думал, что Рада Майдана может мне привселюдно, 100 человек сидят, привселюдно, он повернулся и говорит «Тетушка!» Что за тетушка? То есть, это сценарий. Бейте вора, да? Когда толпа, бейте вора. И тут давай бить. Стоит пожилой мужик, которому лет 50, 60. Это не молодой человек. Возле головуючего. Я подхожу к головуючему, говорю, что это за обвинение, что за тетушка? И он на меня кричит, тетушка! То есть, я скажу свое мнение и откровенно, и прямо, и мы вчера, я вчера при всех говорил, не хочу, чтобы при вас сказали. Выглядит таким образом, что сегодняшняя влада, которая находится реально избрана, там, назначена
поборювали, да, вот, вот после революции есть свои люди, наконец-то мы переходим на правовое государство. Губернатор при встрече с нацменьшинами вопрос поднимаем, если будет вопрос по Трунове, пожалуйста, имейте в виду наше слово, бо это наше прямое там отношение культуры нацменьшин и религии. Вы прямо кажете, нема питания, вы же понимаете, что на меня тиснут. Тиснут, но я же не могу. Все знают, что, что значит на меня тиснут. Тот, который принимает решение, то есть власть, я так понимаю, он показывает на Раду Майдана. Рада Майдана принимает решение и на месте же, не то что вот консультативное решение, дайте я скажу, консультативное решение принимает. После того, как кворума нема, шум, гам, начались обвинения, погрозы, его загнали в тупик, мы его отцепили живым щитом. После того, пиши заяву, вот сейчас мы вот консультируем, да, мы консультативный, даем совет. Надо написать заяву прямо сейчас, сука, кажу. Вы что, люди добрые, это... И потом при Головуичем стоит мне молодой человек и рассказывает, говорит, вот это заместитель, кажет, Игоря Сабия, кажет, свободовец. Вы как сегодня представляете облраду? Скажите, пожалуйста, как мне подумать? То есть у меня такое впечатление, я вам говорю откровенно, что партия свободы сегодня, не имея аргументы, снять из политических мотивов того или иного должности, использует того Раду Майдана, которую вы же называете балаганом, который не имеет никакого законных пистов, зарубите и люстрацию, таким чином выносит людей из кабинетов. Прошла, не прошла, козырь Путину. Прошла, не прошла, козырь Путину. Навищу це робити. Вы скажите, будь ласка, я просто, дайте, я хочу просто, чтобы мы просто, как, я люблю и Хмельницкую область, Украину, я вам даю слово, при всех говорю, не меньше, чем кто-либо. Я хочу, чтобы мы строили то, за что люди действительно положили свою жизнь. Армянин первым отдал свою жизнь, я организовал вместе с другими армянами, что отвозили туда тело, похороны, третье, десятое. Сегодня я первый раз пришел на Раду Майдана в Хмельницком. Мне говорят, тетушка, хиба это правда? Во-вторых, сегодня мы что мы строим? Если Рада Майдана, которая не имеет никаких полномочий, решает вопросы, одумайтесь, о назначении начальника областного управления культуры. Хиба все справедливо? Если бы она вчера бы написала бы заявление, не было бы сегодняшней встречи, назначили бы какого-то другого, который вчера сидел, Аксакал. 20 сидят седые мужики. Я подхожу, этот головучий тоже... Лет 50, говорю, остановите, молодики, они ж побьют ее. Кажет, я уже не муж. Я хочу посмотреть на него не в той обстановке, а где-то просто за столом, где сидят кумовья, родственники, сказать, какой ты мужчина, если ты свою детину не можешь остановить. Если мы делаем на это ставки, то мы идем никуда. Дайте мне теперь ответ. Поверьте мне, вот, давайте выход вместе искать из ситуации. Знаете, используйте сейчас, например, нас... Нас сейчас и так рейтинг упал ниже плинтуса, потому что мы не бежали там на Грушевского, нам говорили, но мы есть, когда мы бы пошли туда, нас бы уничтожили как политическую силу. Есть другие политические силы, которые используют. Кто є керівником Ради Майдану, вы знаете? Ні. Я первый раз я вам посоветовал. Керівником вчорашнього совещання, повірте мені, були чотири тих молодики. Я вам даю от себе слышали. Ви слушайте мене. Я сейчас вам організую. Поймите, є много зависит от політики. Я захожу сейчас, хочу что-то сделать. Как політик. Беру 10 человек. Я вам честно говорю, как оно. Есть, и вы должны понимать, мы все люди, которые уже с высшим образованием, должны понимать. В зал завожу 10 человек, рассаживаю их вот так, шахматки. Сижу как руководитель здесь. Всегда зависит многое от руководителя, кто ведет данное собрание, кто на собрании руководит, и какие цели этого собрания преследует... Этот руководитель этого собрания. Я сажу 10 человек. Они 10 в зале крикнут «Ганьба!» и весь зал будет кричать. Сто процентов. Вот.
Почему? Вы умные люди, вы вот вы говорите, мы там пошли, есть то, есть все. Я вам даю ответ как человек, который туда... Сначала это был хороший организаторский уровень. Мы много сделали, когда я был, я с МЧШем там, мы сделали много для того, чтобы оно работало как, ну, как громадская организация, как она правильная громадская организация. Но когда туда, скажем, начали, я еще до гибели наших, моих побратимов, я где-то 5 февраля сказал, что кто-то потом будет эту Раду Майдану использовать в каких-то целях. Потому что я, скажем так, очень много учился политике, так как я вам сказал. Прошел брат моего отца очень длительный путь. И он мне сказал, что не делать ошибок, ты должен это все осознать и выучить. Он в 91-м с рухами пошел, все прошел эти нюансы, и он уже знает эти нюансы, скажем так. И он говорит, Иван, кто-то будет потом использовать, если я тебе подскажу, потом кто-то эту организацию будет использовать даже твой имидж, будет использовать твоих людей имидж. Уйдите оттуда. И я с умом оттуда ушел. Почему я с умом оттуда ушел, а вы туда заходите? И вот это для меня очень удивительно. И я бы туда... Ну, чего вот, у вас вот, я умно всегда думаю, как Иван правильно поступить. Потом, сейчас нет. В городе, я иногда, вот честно вам скажу, сейчас прохожу, перехожу улицу со стороны на сторону. Идут знакомые люди. Ну, зная мнение этих людей, и они могут прийти, я с ним все порешал, я с ним там друг сижу, чуть не ли за одним столом, то это неправильно, если честно. Но если за раз ты знаешь, человек так тебя использовал, я просто перейду улицу и вижу, этот человек идет. Я, чтобы не обидеть его, чтобы я с ним не поздоровался, я его сдалека увидел и перехожу вам честно улицу. Потому что после того, что он, я с ним не прошу, ну, просто поздоровался, просто спросили друг друга, как, кто, он подходит к другому человеку, а тот человек приходит к мне, он говорит, он тебя знает, он говорит, что с тобой можно все порешать. Я говорю, что? Извините. Второе, вот, потому что, говорите, там кто-то встает, тем подписывает. Знаете, сколько сейчас таких вариантов, что говорят, что я его знаю и приду с ним порешаю? Тысячи. Но правда, я вам говорю, ни с кем ничего я не решаю, и решать не собираюсь, но есть вариант, когда люди просто говорят, и мы должны это воспринимать. Они, знаете, розмови, плитки будут и залишатся. Иван Ярославович, поэтому мы вчера ошиблись, там туда пришли. Мы поняли, что мы попали в террор какой-то. Сегодня мы решили прийти к вам как законному сегодняшнему существующему власти, рассказывать, что это действительно были представители свободы. Я сразу позвонил Игорю, клянусь вам, потому что, уважая человека, я не мог там кому-то другому сказать. Игорь сказал, Фурен, нас давно нет в Раде Майдана, так давайте как керевник. Как керевник разобраться, кто же тогда они были, раз. Почему есть у вас под властью милиция, прокуратура, если это балаган, не пустите его в облдеж администрацию. Давайте взяться за них, потому что они работают на городе. Так же не так. Вчера на том же терроре, они, я вам говорю, и упрекали в том, что я не украинец, упрекали в том, что я говорю на русском, я вам говорю, здесь записи. И это не дети, а упрекали в том, что почему я не был на Майдане. Я говорю, ребят, у вас такая гражданская позиция. Я говорю, у меня проукраинский гражданин. А что кто? Я говорю, я люблю Украину и готов умереть за него. Хоть здесь, хоть там, хоть здесь ставить. Что еще вам треба? Де вы были? Извините, то что нам теперь? Всем идти на кладбище?